Вислів, що знову в Україні, Українка знову вибори, каже. Ну, є таке дуже цікавий вислів, що каже, яка знову ми таки туди йдемо, да? І знову туди йдемо. Але питання в іншому. Справа в тому, що я 10 питань все одно тих задам. Зрозумів, що сьогодні я не взяв трубку, але все одно від Петра я не сховаюсь. Каже, від своєї совісті від Петра ще ніхто не доводиться втекти. Роки це не так і багато, але в порівнянні з Заводським у нас накопився певний досвід. І скажу так, що не все так гаразд і не все так дуже просто. В порівнянні з тим, які були депутати, коли вони приходили, звичайно, в Лохвицьку міську раду, то повноваження було набагато менше, набагато простіших. І зараз фактично повноважень стає все більше і більше. Як казали, децентралізація нам дає як багато плюсів, так і багато мінусів. Відповідальність кожного за депутата, за що він голосує, куди витрачаються кошти, стає в рази. І той варіант, що коли людина просто піднімає руки, не знаючи за що, я думаю, це вже питання відходить в минуле. Тому що фактично депутат, це дуже, можливо, буде для когось дуже величезний секрет, це та людина, яка працює без грошей, просто так, на благо своєї громади. Але? Без але. Три крапки. У кожного свої три крапки, у когось більше, у когось менше, але кожен в залежності від того, яке ставить для себе завдання. От ви знаєте, дуже саме таке питання, коли задали мені мої друзі і товариші, а чому ти тут взагалі поперся? От таке питання, яке хотілося просто відповісти. Ви знаєте, от багато людей, які щось радять, щось розповідають, як повинно бути, але просто самому піти і спробувати щось поміняти, навіть саме просто там, де ти живеш, або в межах навіть трошки більших. Ну, так і взяти на себе відповідальність. Приємно спілкуватися з розумними людьми. І оця відповідальність полягає в тому, що я не маю на кого покладатися тільки на себе, на своїх товаришів і однодумців. То відносно цього були певні якісь спроби щось відносно себе зробити краще, навіть спілкування з міською радою, потім допомогти комусь. Ти просто бігаєш, намагаєшся щось зробити, ловиш депутата. І свого часу була така одна людина, яка просто своєю, як скажемо, безкорисливою допомогою просто мене примусила в чомусь поспробувати свої сили, і ці сили виявились першого разу достатні, щоб стати депутатом. Ну, я не буду говорити за таку відому поважну людину в Лохвиці, це як Микола Іванович Галінко. Микола Іванович Галінко. І це закінчилося тим, що просто людина взяла і прийшла і пробувала стати депутатом. Але виявляється, коли ти дають посвідчення депутата і ти стаєш депутатом, то тут виникає дуже багато питань, що треба робити. Ну, перш за все, розгубленість. Так, і що ти починаєш робити, і саме питання в тому, що ти витрачаєш свій особистий час, тому що для того, щоб собі заробити невеличкий шматок хліба, треба десь працювати. Ти вільний час тратиш для того, щоб йти в міську раду, щось вивчати, дізнаватися, як, що і просто. Це інколи нагадує ту маленьку дитину, яка просто привезли незнайомий, і вона просто стоїть і дивиться, куди їй бігти. Ну, ви знаєте, за той час, звичайно, що я спробував побути депутатом, одне з тих дуже великих плюсів – це неоцінений досвід. Ви розумієте, коли ви починаєте дивитися… Те, що не купиш. І, як казали одні люди, і не проп'єш. І не проп'єш, звісно. І вона завжди буде з нами. І от тоді конкретна людина, конкретний депутат, який отримав на це довіру своїх виборців, починає щось робити, щось виробляти. Але ми… Можна питання, Анатолій Павлович? Дозвольте, я нагородю. Ви взяли, от, шановний… Ні, давай я на ти, якщо вже не сядеся. Анатолій Павлович, значить, ти взяв обіцянки. Я поняв оцяцянки. Це що за обіцянки? Я просто, ми так ішли, дуже мені подобається спілкуватися, мабуть, так ми закінчимося тим, що я буду просто не зважати на те, що нас знімають зі сторони. Хорошо. І це буде правильно. І це буде правильно. Бо ми хочемо показати, хто ти такий, що ти за людина. Чи варто до тебе взагалі на вулиці підходить сторонній людині і просить: шановний Анатолій Павлович, у нас там на дитячому садочку криша проходилася, допоможи. Скажу так, що дитячі садочки таки тепер знову ж це дійсно те питання, на яке може вплинути депутат. Я колись довго не міг зрозуміти, чому депутат, який домовляється про зустріч, він завжди запізнюється. А коли його знають люди, вони просто його ловлять за рукав і починають з ним говорити. Це виходить перебіжка коротка депутата до того моменту, поки він йде. Якщо серйозно говорити, ми з вами знову ж будемо голосувати за людей. Я просто наводив конкретний приклад. Я спілкуюся зі своїми добрими друзями і товаришами, розумними, звичайно, людьми, але питання задається дуже просте і конкретне.
за кого ви голосували минулі 5 років, то я вам скажу, десь 50 на 50 люди пригадують хоча б за кого. Питання ще на 5 років це приводить в дуже здоровий ступор. І знову ж питання в тому, що ми голосуємо за людей, які в принципі то не дуже сильно міняються. Але вони певний час від часу змінюють свою назву, бренд, політичну силу. І точку зору в тому числі. Це вже... Це дуже цікаво. Ну, я просто, мене навчили добрі люди, що кожних виборів, коли починається до виборів носити якісь агітаційні матеріали, їх вже вимірюється кількість не штучками, а, як би там казали, кілограмами. Дуже одна бабуся казала, я звичайно візьму вашу агітацію, будеш, дітки, чим розтоплювати мені дрова. Да. То я просто ось показав особисто для себе те, що я зберіг 5 років назад. Це така бумажечка, яка називається «Чого ж ти, шановний депутат, ти йдеш і що ти хочеш людям запропонувати?» Оце є, так? Ага, дякую. І що тут у нас? Ну, те, що Анатолій Павлович Білан, який йшов по виборчому округу номер 8 від партії «Свобода». А, до речі, таке питання от виникло відразу. Я ж знаю, шановний, от ви не ховайтесь, будь ласка, що ви не член партії «Свобода». Це дуже великий прихильник. Ага, великий прихильник. Я зрозумів, зрозумів. Це приємно і... Що, для того, щоб просто відповісти людям, що коли вони обирають людей, вони повинні знати, що та людина, їх дуже буде багато, чому відрізняється один від одного. І зараз ті депутати, які кричать, що вони підуть, щось допоможуть зробити, я задаю їм теж так само, як і ви, звичайно, не журналіст, я, звичайно, не маю такого досвіду, задаю просто питання, друзі, а що ви будете робити, чим ви відрізняєтесь від решти тих депутатів, які є, були, і, можливо, що будуть, і от якраз тут починається, а можливо, і закінчується. У нас зараз розмова з Біланом Анатолієм Павловичем. Так. Анатолій Павлович – це керівник фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в Лопарській міській раді. І так сталося історично, що зараз, в даний момент, я очолюю, наскільки це можна, комісію з питань бюджету соціально-економічного розвитку нашої громади. І ви балотуєтесь? Знову ж таки в депутати. Депутати? Лохвицької міської ради, яка має статус ОТГ. Як казала одна бабуся, що ж ви там опять не понаїдаєте? Ми маємо створити нормальні комфортні умови, хоча б з точки зору медицини. Ми зараз говоримо за те, що у нас буде три ОТГ, що ми фактично в одну ніч лягли спати в Лохвицькому районі, а проснулись в Миргородському, то у нас зараз виникає питання, що буде з нашою районною, в кавичках, тепер вже лікарня, яка має статус некомерційного закладу районної ради. Якщо буде з того, то дуже великий сум. Свого часу, десь близько року назад, я не хочу називати там інших своїх друзів, які мене підтримували, вони балотуються в інших політичних сил, ми задались простим елементарним питанням, що, на жаль, ми не маємо достатньо медичного обладнання. Ми не говоримо за спеціалістів, за все це остальне. От, щоб не трапилось, зазвичай у нас є такі апарати КТ, комп'ютерна томограма, і МРТ, магнітно-резонансна томографа, які у нас є в сусідніх Миргороді, та сама Полтава. І при тому, що наш район ніколи не був бідний, у нас, досить, я сказав би, не самі менші бюджети сільських рад, дуже великі потужні підприємства, це нафтогазова сфера, це ті самі аграрні підприємства, які здійснюються, МРЕЛ, ГПУ, Геоінвест, природні ресурси. Я думаю, це було б нормально, щоб цей приклади були стояли в лікарні. Перед тим, як це все діло просто навіть підняти, я направив депутатський запит і в лікарню, і до поліклініку, отримав відповіді, що, звичайно, ці приклади нам потрібні. Наскільки мені було відомо, піднялось питання про те, щоб зроблено було ремонт в приміщенні, і до того моменту, поки був коронавірус, гостро стояло питання про те, що зайде сюди підприємець, своїм апаратом і буде надавати цю послугу, звичайно, за кошти. Наскільки це все діло закінчиться, зараз в даний момент взагалі стоїть питання про те, чи буде в нас лікарня. Ну, це так нікому не секрет, що останнім часом навіть ті люди, які інсультники, інфарктники, їм навіть не дається тут перша допомога, їх везуть в Миргород, не факт, що їх туди доводять. Запитання за лікарню. Якщо у нас вона стане Миргородська, то де гарантія того, що це все забезпечення перевезеться в Миргород? Ніякої. Я ще раз кажу, у нас люди зараз, інсультники, інфарктники, до даний момент, наскільки мені відомі, як звичайній людині, їм допомога тут не надається, куди в Миргород. А тепер врахуйте, будь ласка, якісь дороги, які люди вони доведуть. От оці питання вже будуть вирішувати конкретно депутати об'єднаних територіальних громад. І от тепер вже одних буде залежати, що буде з тієї лікарні, що буде взагалі
медичною реформою, яку наша держава проводить. Я знову ж таки не дали дочитати. Та що я не дав дочитати? А от. Ніякої цензури. Встановлення спортивних майданчиків із штучним покриттям. Як казав заступник голови обласної ради Анатолій Ханко, от уже тих майданчиків скоро клюнуть ніде буде. В цьому питанні. І в чому він не правий? І він в цьому правий. В тому правий, що ми тут можемо приїхати подивитися майданчик штучним покриттям, там, де в нас люди грають в теніс. На три дня вперед розплітаний весь світ. Ми зараз під'їдемо, зможемо подивитися. А так нам ще майданчик нужен? Ні, я думаю, в цьому питанні, дай Боже, щоб у нас було здоров'я, наснага користуватися тим, що є. Але ми рухаємося по тому, що біля кожної школи вже фактично створено. По планах є, десь вже побудовано, десь ще добудовується, це штучне покриття футболу і мультифункціональний. Один з тих мультифункціональних майданчиків, який знаходиться по Герою України 30А, це той проект, який свого часу був виготовлений за ініціативою Сергія Юрійовича Шрамка, от першого заступника, ну він був один з них, який очолював це все діло. Він лежав 4 роки, просто припадав пилюкою. В силу різних обставин, і тепер знову ж таки ми достаємо цю бумажечку. Нам вдалося залишитися підтримкою депутата обласної ради, щиро Віктора Степановича. І нам вдалося залучитися заступника голови обласної ради Ханка Анатолія Миколаєвича. І нам, правдами-неправдами, виділили покриття. Основу приготувала, збудувала міська рада. І зараз там фактично у нас, ну чого, я б сказав, від раннього ранку до пізньої вечори люди гуляють. Буяє життя. Буяє життя. Значить, я просто ми змінили місце локації, тому що там сонце, і от вибачайте вже, Анатолій Павлович, будь ласка, за виборчі обіцянки, які ви давали. Я вам можу сказати, що з тих обіцянок, які я зараз пропонував, можу сказати, що коефіцієнт ефективності, принаймні те, що обіцяв людям, складає 50%. Мало чи багато, давайте говорити відверто. Наш бюджет, який би він і не був, там є ті кошти, які кожен депутат намагається щось зробити для себе, для того округа, який його обирав. Ну, що стосується тих обіцянок, я сподіваюся, що і ті люди, які будуть теж іти, з якими ви будете спілкуватися, будуть розказувати, то вони будуть говорити, особливо ті, хто вже були депутатом, що вони зробили. Ну, у нас мало не багато, але давайте будемо говорити. Асфальтування дороги по провулку Шевченка. На цей рік було заплановано. По тому, де я проживаю, закріплений депутатом, це провулок Шевченка і вулиця Набережна. То, скажімо так, проект виготовлений, ждемо фінансування. Серед тих питань, які ми зараз дуже гостро піднімали, це питання асфальтування. Вони зараз для нас дуже сильно болючі. Є такі питання, які потребують значних коштів, і я сподіваюся, що це питання буде вирішувати. Щодо сприяння вирішення екологічної проблеми річки Сула, та облаштування місцевого пляжу. Що ж, на жаль, екологічні норми у нас поки що дуже негативні. І в межах самого локоті вирішити це питання, на жаль, неможливо. Якщо й буде вирішувати це питання, наскільки мені відомо, проект вже готується, то він повинен носити більш, можливо, навіть районний і більш ніж районне значення. Тому що в межах самої локоті, вибачте, такий вже ефект був зроблений, прочищений, просто стала дуже велика яма і калюжа, яка, на превеликий жаль, ніяким чином не допомагає нам і місцевим жителям. Щодо решти тих питань, які ось ми далі з цього виходять, це розширення системи централізованого водовідведення. Дуже приємно сказати, що ми, нам, депутатам, тому що я не скажу, що це я зробив, і це зробили хтось інший, це зробили депутати, нам вдається, поки що вже вдалося, це розширити мережу централізованої каналізації. В першу чергу це допомагає людям, які платять за вивезення рідких побутових відходів, суттєво зменшити цю вартість, і, звичайно ж, це зменшує навантаження на автомобілі, сенсаційні, які у нас є. І, я так вважаю, також покращує екологічну ситуацію. Якщо буде, звичайно, на те воля людей і воля місцевого бюджету, ми обов'язково це питання будемо продовжувати. Щодо ремонту дорожнього покриття по провулку Тесленка, то він частково зроблений і, сподіваюся, буде зроблений. Наступне питання. Заміна частини металевого водогону по вулиці Береговій, Воровську на сучасний. Це зроблено. Як це зроблено, каже, це відомо тільки мені. Міській владі зараз проводяться роботи для того, щоб ми в містах Порила не просто латали латки, а замінювали водогон. То те, що я знаю по вулиці Береговій, колишній Воровського, це металеві труби були замінені на металопластик. Я думаю, це ми рухаємося в ногу з часом і
сподіваюся, що якість води від того буде покращуватися. Угу. Да буде відомо, ми постійно кожного року передбачаємо кошти для того, щоб замінювати водогон. В даному випадку хочеться сказати, я зрозумів, що тут позитива більше. На голову ОТГ йдуть інші люди. Ти балотуєшся як кандидат. В цьому зібранні вже більш-менш відомі кандидати, які намагаються також війти в цю Лохвицьку ОТГ. Скажи, будь ласка, є відомі прізвища, з якими ти згоден співпрацювати за любих умов? Незалежно від політичної сили. Ви розумієте, дуже такі гарні. Що таке взагалі політика? Це співпраця. Це пошук здорового компромісу. Хорошо. Я вам відповім. Да, ви так починаєте говорити мені за дуже правильні речі. Чи потім вам не буде Анатолій Павлович перед своєю совістю, да, перед своїм свідомістю за те, що ви чините якісь певні дії? У нас депутатів свободівці 4. І звичайно, ми намагаємося голосувати виключно в відповідності до тих думок і тих переконань, які в нас є. Ти на догоду якимсь іншим переконанням своїй совісті ніхто, звичайно, не буде, ніколи не був і не буде. Я вам скажу чесно, як казала одна людина, от мені якраз хтось на цього дуже, дуже спокійно і чесно, тому що я говорив багатьом моїм друзям і товаришам, що кажу, шановні, ви знаєте, я, мабуть, таки буде мені, не знаю, чи мені радуватися, чи сумувати, да? Да, чи сумувати, відносно того, що мене не оберуть, можливо, таке на кінець я почну займатися якимись такими більш простішими речами, які більше приносять будь користь саме мені, а не моїй громаді. Тому що за той весь час, що я попрацював, то, звичайно, слова подяки лунали набагато рівше від тих слів, коли говорили, ви там нічого не робите, ви там займаєтесь своїми речами. Але дивлячись на наше місто, не скажу, що, звичайно, це все ідеально. Є, звичайно, якісь прорахунки, є якісь плюси, але я сподіваюся, що плюсів зараз трошки більше. І видно, що громада наша починає рухатись вперед. Той стан, в якому зараз у нас перебуває сміттєзвалище, як його так можна назвати, це дуже-дуже-дуже сумно. Дуже сумно для тих людей, хто там був, хто там буде. І, звичайно, уже, можливо, з розміру тієї громади, яка в нас буде, і того бюджету, ми більш реалістичніше зможемо в першу чергу його облаштувати, створити якусь хоча б невелику, можливо, велику сортувальну лінію. І що саме головне, вже є певні задатки спілкування з людьми. Повірте мені, якщо люди не будуть цього хотіти, то нічого не буде змінюватись. Завдяки тій програмі, яка у нас є, підтримка інших міжнародних спонсорів GIZ-овські програми, в нас вже ми йдемо по тому, що є в кожному дворі невеличкий контейнер, людина сама це сміття туди складає, вивозить, і є певні спроби відносно навчальних закладів подивитися, як будуть реагувати в першу чергу діти на роздільний збір сміття. Тому, коли... Можливо, це в якості гри, але це якість гри, мабуть, вона якраз і покаже, чи ми до цього морально готові, чи не готові. Спроба в школах подивитись, як дітки на це будуть реагувати. Мені дуже приємно, що я взагалі не беру участі в цьому діалозі. Анатолій Павлович розказує все абсолютно, що стосується його діяльності. Це приємно, це видно, що людина відкрита і людина майже нічого не ховає від нас. А тепер на питанні майже я хочу наголосити. Анатолій Павлович, найбільш небезпечний для вас кандидат в депутати Лохвицької ОТГ. Якого ви боїтесь і ви, який йтиме по вашому округу? Ваш конкурент. Я вам скажу так, я спокійний, тому що мої друзі і товариші дуже багато працювали і до цього, і працюють. Це не секрет, що ми допомагаємо волонтерським організаціям, допомагаємо воїнам АТО. Не тільки ми одні, ми цього не скриваємося. Хотів би сьогодні поговорити те, що нас об'єднує. І я думаю, що зараз в цьому напрямку працює дуже велика кількість людей. Нам закидають, от ви виділили землю, нічого не зробиться. Це дуже складний процес, наскільки мені відомо. Отець Всеволод Бігун займається цим питанням. І вже ми наблизились до того, що вже фактично ми будемо виготовляти проект. Дуже складна, я думаю, до речі, дуже тобі рекомендую відносно цього питання, якщо у вас буде таке бачення, зустрітися з ним, поговорити. Це не 5-хвилинна, скажу так, це дорога дуже складна, але мені дуже приємно, що людина, вона йде по цьому шляху, і я дивлюсь, повертати вона не буде. Останнє, що я знаю, тут вже геологічні дослідження йде, висновки по тій земельній ділянці, тому що вона в центрі, тут поруч культурні шари. Все це вже він долає, звичайно, за допомогою звичайних простих людей, і я сподіваюся, що ми таки дійдемо до цього.
освіта, перша економіст. Я почув, друга. Так, да, перша в мене економічна освіта. Я її закінчив в Полтавському національному технічному університеті, закінчив її з відзнакою. І другу свою вищу освіту я здобув за спеціальність обладнання нафтових і газових промислів, яка в принципі мені зараз допомагає працювати. Я як працюю як звичайним робітником у втрату 5-го розряду, так і по в разі необхідності маю таку можливість тимчасово заміняти інших працівників, які пов'язані з інженерно-технічною роботою. Але, скажімо так, це більше для того, щоб можна було щось їсти, щось для себе одягнути. Оберуть депутатом. Один Анатолій Павлович нічого не поміняє. Я вам чесно зрозумів. Один в полі не воїн. Дуже хотілося б, щоб зайшла досить таки потужна, гарна команда людей, які хочуть. Ви знаєте, я не шукаю собі конкурентів, я не шукаю якихось відмінностей від інших людей, навпаки, буду з задоволенням спілкуватися з тими людьми, які будуть готові працювати і змінювати. Крім того, що вони будуть просто депутатами, для цього треба мати свою позицію, конкретно те, з чим ти йдеш до людей, і обов'язково намагатися його виконати. Якщо ти дійсно туди йдеш для того, щоб щось поміняти для себе. Що ми бажаємо лохвичанам? Мудрості, терпіння, везіння. Я живу так само, як і ці всі люди в цьому місті. Я ходжу по тих самих тротуарах, дихаю тим самим повітрям і сподіваюся, що на відміну від того, як заставляє доля моїх друзів, товаришів, а це не секрет, їхати за межі нашої країни працювати, я ще тримаюсь. Хочу, сподіваюся, що по цій землі будуть ходити мої діти. Тут будуть нормальні умови. Це буде квітучий. Бажаю перемогти на цих виборах.